Будинок, в якому пані Марія прожила майже 20 років, сьогодні загороджений, занедбаний та скоро буде мати нових власників. Жінка розповідає, тут вона колись мешкала разом з чоловіком, його мамою та трьома дітьми. Після смерті чоловіка доглядала за старенькою свекрухою, та згодом її до себе забрала сестра чоловіка. З цього моменту життя жінки кардинально змінилося. Кажу йому, голову села, пак або ви знаєте, та нащо їм правду даєте, пак я за ним доглядала, кяся б стала тут жити, сама єдна. Ви знали, ось я за ним доглядала, у чого пописали у документи, що вона 3 роки бабу доглядає. Та я сяк недобре роблю, так недобре. Ми зібрали більше 60 підписів, самі сусіди, ми то проявили ініціативу, що звернулися до нашого сільського голови, щоб питання якісь вирішити. Також, зі слів сусідів, для того, щоб звільнити будинок, на який рідня чоловіка поклала око, жінку неодноразово залякували та навіть били. Як її тут виганяли, що тут робили, лаялися, тут гнули матами і, коротше, били її тут. Ми всі сусіди тут бачили на свої очі, що тут творилося. Коли умер батько, вони не допомагали, умер брат, не допомагали. А чого ви тепер що хочете? І вони почали так робити, і сюбан, прийшли у час ночі, у половину 11-ї, побили її, сотрясення мозку, в міліції все. З цим питанням зверталися вже в усі інстанції, та до сьогоднішнього дня його так і не вирішили. Суди – постійні звернення, а результат – нульовий. Пішли ми до голови села. Миронович, чого не хочеш помочі? А він тут такий, з цим зв'язувати не хочу. Чого ти не хочеш? Так ти голова села, ти якась власть? Сільський голова на момент приїзду нашої знімальної групи підтвердити або спростувати ці слова не зміг, адже знаходиться у відпустці. А от його секретар каже, що це питання вже вирішували. Степан Миронович там був, з депутата там був. Казали, все нормально, тоді прийшли і ті були їхні родичі з онуку. Вони там виділили якусь там кімнату, щоб вона там могла жити. І у ті умови не підходили. Якось там могли ми за що свободу говорити. Допоки це питання вирішується, на будинок вже й знайшлися покупці. Тут люди всі, що купили хату. Ви купили, так? Ну, будинок. Хочете купити? Чи вам вже продали? А документи ви бачили взагалі? От, до прикладу, в неї прописані там діти. Вона дітей не виписувала. І, а пак вона все зголосила, що їй платить до нас написано. Коли все зголосили? Так ви були тут з адвокатом. Нам жінка підтвердила, що не приходила з адвокатом до покупців будинку. Виписуватись, каже, також не збирається. Наймолодшому сину Марії ще й немає 18, тому по закону його виселяти не можна. Отже, купити цей будинок люди зможуть тільки домовившись про випуску усіх членів родини жінки. Поки вона все ж мріє повернутися у свій дім, мати дах над головою та ростити там своїх дітей та онуків.